чим відрізняється нове покоління, яке до нас приходить, в чому специфіка Generation Y, так звана. Я би розділив питання на дві частини. Специфіка і чим відрізняються люди, які до нас приходять від попередніх наборів, і те, що я як інтерв'юер змінююсь також, да, і моє сприйняття людей, які до нас приходять, також змінюється. Стосовно нового покоління, воно цікаве. Цікаве, більш допитливе. Люди більш інноваційні, захоплюються новими ідеями. І назва Generation Y чому повністю відповідає їх духу. Якщо порівняти покоління, яке приходило до нас раніше, вони були, як сказати, можливо, більш формальними. Зараз, можливо, в чомусь якісь є прогалини в технічному плані, але вони, ці прогалини швидко заповнюються бажанням вчитися і вмінням вчитися. І вчитися чомусь новому. Ще хотілося б додати нове покоління, як ми називаємо, нова кров. Вона потрібна фірмі. Вона приносить нові ідеї, нове бачення, нове відношення до людей, до справ. І це додає, надзвичайно додає фірмі в її розвитку. І це вчить старше покоління, яке тут знаходиться, сприймати речі по-новому, дивитися на речі під новим кутом.